Я вас вітаю, мене звати Оля. Рада вас бачити. Сьогодні поговоримо про парфуми-близнюки. Не от про дюпи, не про копії, а саме парфуми-близнюки. Вони, можливо, звучать не ідентично. Неможливо, точно звучать не ідентично. Точно кожен має свою унікальну, за задумом творців, піраміду і звучання, але все ж таки є парфуми, які звучать так само дуже близько, на 80-90% схоже на них. Чи то було так задумано, чи то творці надихалися іншими парфумами, чи просто так трапилося, тому що гралися з якимось популярним набором нот, популярним направленням. Ну, вже як вийшло, то вийшло. Покажу вам. Можливо, ви знайдете альтернативу своєму улюбленцю. Можливо, якщо якийсь з цих парфумів зняти, або його важко знайти, бо дорогий, є інша йому альтернатива. Давайте про це сьогодні поговоримо. Перший парфум, про який я хочу вам розказати, це з лінійки, як не дивно, Zara, це Fashionably London. Це парфум про троянду, про гірку троянду. Так, тут є солодкість. Солодкість така дуже, не дуже, досить щільна, можливо, майже на межі з джемовою, але оця терпка гірчинка, яка тут присутня, вона врівноважує цю солодкість, вона її балансує, навіть нанесу зараз трошки. І, в принципі, це звучить не за солодко. Fashionably London виправдовує 100% свою назву, тому що вже от шляхом дослідження троянд я зрозуміла, як же пахне лондонська, саме лондонська троянда. Є два парфуми, які дуже схожі на оцю Fashionably London від Zara. До речі, якість це колаборація з Jo Malone, і якість парфумів з цієї колаборації, вони відмінного просто звучання, мають відмінну якість і гарно тримаються. У мене є ціле відео присвячене Zara і Jo Malone, їх лінійці, там, де я перші враження розказую, після того, як розношувала. Якщо не забуду, якщо вам цікаво, я прикріплю в описі до цього відео. Якщо вже не дивилася, ще не дивилася або вже забула, то запрошу вас піти і подивитись. Так от, є два парфуми, які також про лондонську саме троянду, які дуже-дуже схожі за звучанням. Це, звичайно, Деліна всім відома. Ви знаєте, парфум Де Марлі – це британський бренд, присвячений британський, я так впевнено сказала, але точно він присвячений, здається так, присвячений конюшням і відомим породам або лошадям, господи. Не хочу казати конякам, як правильно, гарно сказати, конячкам з елітних конюшен. І там також ця солодкувата, трохи гіркувато-терпка троянда. Ця гіркість, гіркота, вона присутня в Деліні. Спочатку я думала, що вона мені вважається, насправді ні, вона там досить таки яскраво відчутна. І інший парфум також про лондонську троянду, як символ Selfridges, універмагу відомого лондонського, Ormond Jane в їх парфумі 1984, це присвячена лінійка саме ось універмагу. І вони всі дуже-дуже схожі за звучанням. В них всіх одна і та сама за характером троянда. Тому якщо, наприклад, ви хочете мати уявлення, як же пахне 1984 від Ormond Jane, а це парфум дуже-дуже дорогий. Якщо вам Деліна, наприклад, набридла, вона скрізь, або також ціна вас зупиняє, то Fashionably London вам у поміч. Як і два інших парфуми. Звичайно, між ними там є нюанси, є різниця, але так як і перші два парфуми, вони подобаються далеко не всім, так і цей подобається далеко не всім. По-перше, звичайно, треба любити троянду, але тут троянда не така, я б не скажу, що вона от
прям характерна троянда-троянда. Ні, це специфічна троянда трохи з солодинкою, трохи з гірчинкою. Мені вона подобається, це, до речі, єдиний з усіх парфумів, інші я роздарувала, там порозігрувала, комусь повідправляла, от Fashion in the London. Я залишила собі, ну просто дуже люблю троянди, і така троянда мене зацікавила. Далі, всі сумують за Bottega Veneta класичним, там замша. Як ми знаємо, фіалки замшеві і трошки-трошки такої легкої солодинки. Зазвичай цю солодинку відчутно в шлейфі. Я також цей парфум подарувала, він мені подобається, але щось я втомлююся, коли ношу замшеві парфуми. Але є йому альтернатива, тому хто дуже сумує, не встиг купити. Альтернатива також не дешева, це приватна лінійка Dior, це Angry Dior. І це дуже схоже. І я буде, до речі, багато таких сьогодні парфумів, коли вони дуже схожі, і я очікувала почути схожу піраміду, почути, побачити, коли порівнювала. А виявлялося, що піраміди геть різні. Так от, в грі Dior я просто була впевнена, що тут є або нота шкіри якоїсь там італійської тонкої шкіри, лайкова шкіра називається, або замша. Ні, цього всього немає, зате натомість замша є в Ботезі класичній, але звучать вони дуже схожі. От я не скажу, що вони прям ідентичні, вони не близнюки, але вперше, коли я ще до того, як пішла дивитися на фрагрантику, ще до того, як я обдумувала це відео, до речі, дуже довго я відкладала, декілька місяців, ідея цікава, підібрати дуже схожі, максимально схожі за звучанням парфуми різних брендів, але досить складна, треба їх всі порівняти, віднайти, зібрати, тому так довго я збиралася, так от, одразу, коли я нанесла грі від Dior, в мене перша асоціація виникла Bottega Veneta. Потім вже, коли я почала розношувати, я почала відчувати різницю, але в принципі направлення одне, він також спокійний, такий трохи меланхолійний, стриманий, дуже вишуканий і дуже гарний. Тож, зверніть увагу на грі Dior. Я його дуже довго не тестила, тому що мені здавалося, що щось це таке, якесь воно має бути безлике, нецікаве, а насправді дуже, дуже приємний парфум. Далі, ще одне, як я вже про Dior заговорила, також з їх приватної лінійки, Bois d'Argent, срібна деревина. Дуже схожий на Bois d'Iris від Iris, від Van Cleef & Arpels. Дуже-дуже вони схожі за звучанням, за направленістю, за характером. Чесно кажучи, мені Van Cleef & Arpels подобається більше. Тут більше димності. Вони про що обидва? Так, про іриса, але і про деревину, але ось тут ця деревина в Van Cleef & Arpels, вона більш задимлена, вона така більш якась містична. І мені це подобається він більше, але ось як альтернатива Bois d'Argent, якщо вам хочеться чогось нового, бо трошки іншого, бо не уявляєте без цього аромату себе, але просто хочете трошечки змінити щось, що дуже схоже, то Bois d'Argent дійсно дуже схожий. Але якби я обирала, мабуть, все ж таки я залишилася ось з Bois d'Iris. Він подобається також не всім, багатьом, от більшості він подобається, але за рахунок, мабуть, ірису, бо іриси не всім же подобається, так? Це досить така складна нота, її треба дійсно любити, але от майте на увазі і спробуйте. Далі хочу сказати про Coco Mademoiselle. Я Coco Mademoiselle, ці іскристі, солодкі пачулі дуже люблю. Особливо я їх, я в принципі пачулі зрозуміла, що люблю. Особливо їх люблю за присутню там ДНК Шанель, але погодьтеся, дійсно цього парфуму дуже багато. Він дуже впізнаваний. Я його
носила для себе, потім мамі подарувала, потім шукала заміну, до речі, знайшла заміну, чим я задоволена, я вам покажу потім в обновках на осінь в своїх покупках. Але є парфуми дуже-дуже зі схожим звучанням, з такими самими іскристими, радісними, яскравими пачулі. І це два парфуми. Перше – це L'Empress, імператриця від Penhaligon's. Там, ну, мабуть, мені звучання Coco Mademoiselle і Penhaligon's імператриці, це L'Empress на 90-100% співпадають. Дивилась я навіть на неї, хотіла придбати собі навіть лосьон, ну, здається, для тіла, але прогавила на знижках Penhaligon's. Мене просто не, чомусь не пустило на сайт, щось там був якийсь збій, тому не придбала. Так би придбала собі, бо дійсно схожі такі яскраві пачулі. І інший парфум, який в ту ж лінійку, з таким самим характером, покажу вам Fantasia Veneta від Bulgari, це їх лінійка Allegra. Це амфори, так, які ми називаємо цукерки, вони дійсно більше схожі на цукерки, ніж амфори, але я розповідала в парфумах, в відео про парфуми, про флакони з цікавим скульптурним дизайном. Я пішла читати про дизайн цих флаконів на їх офіційний сайт і виявилося, що це відсил до амфор давньогрецьких. Ось, ну, нехай буде, ми їх продовжуємо називати цукерками. До речі, ці флакони 90% чи більше складаються зі скла. Тут лише вставка пластмасова і ось ця бляшечка металева. Все інше – це видувне скло. Дуже гарні флакони, звичайно, просто хочеться, проситься, щоб поставила їх на поличку. Але давайте про парфум. Парфум про що? Також про дуже яскраві, такі терпкуваті, солодкуваті пачулі. Це фруктовий шипер, як і попередні два парфуми. Вони дуже схожі за звучанням. Якщо вам дуже подобається, як і мені, Coco Mademoiselle, то я вам, але ви не хочете купляти, щоб пахнути так, як всі інші, щоб не чекати, коли вже Coco Mademoiselle перестануть носити. Якщо хочете трошки більш бути оригінальним, але думати все ще, що ви майже в Coco Mademoiselle, то або раджу вам імператрицю від Penhaligon's, або Fantasia Veneta, цей фруктовий, іскристий, пачульний шипер від Bulgari. Далі, далі. Ой, мене тут так насправді багато. Давайте поки складаю, розкажу. За цим парфумом, не знаю, чи ви підете чи ні, але я вам показувала ось цю лімітку. Це 2 роки тому ця лімітка, здається, вийшла. Це La Domaine de la Rose від Lancôme, їх трояндова лімітка La Vie en Belle. До речі, слова, всі дивуються, чому Lancôme випустили цілу лінійку, присвячену трояндам. Бо ця La Domaine de la Rose – це ботанічний сад, який належить Lancôme, де вони вирощують троянди. Саме тому троянда – головна квітка дому Lancôme, саме тому в них так багато трояндових парфумів. Тому не дивно, чому цілу, скільки там, 9, чи скільки в тій лінійці нових ароматів випустили. Так ось, це була лімітка, присвячена також троянді. Тут вона називається Eau de Parfum, але на сайті також її називають екстракт, бо дійсно там концентрація масла, якщо не помиляюся, більше 25-30% близиться ефірних, а це вже вважається концентрація, коли прийнято називати екстрактом. То дуже насичений парфум. Ну, в принципі, La Vie en Belle дуже насичений, яскравий парфум, але це дійсно про троянду. І він дуже гарний. Тобто тут La Vie en Belle вгадується, звичайно, вгадується її оцей такий терпкий, солодкий, яскравий характер, натура, але це про троянду. Тут таку, я навіть не можу сказати, цукерково-терпку троянду, глибоку, дуже-дуже гарно. І я коли спробувала сам
Sample від Floraiko Your Lips, You and Your Lips. Це просто було, я шукала, на що ж він мені так схожий, чому він так подобається мені. Такий трояндовий лукум, припудрений трошки, і потім згадала, що це ж ось, це мій парфум. Тому обидва мені вони подобаються, я б обидва поставила на поличку, але зважаючи ціну Флорайку, то, мабуть, мені обидва ідентичних не треба, але раптом ви дуже хотіли ось цей, але, чесно кажучи, за 30-ку цього парфуму за Olivier Bell, там тоді просили щось 180 євро, щось таке, бо дуже дорога лімітка, і вони виходили ще в 30-ках, то можна вже Флорайку також дуже гарному парфумі, флаконі купити з на 90% співзвучним композицією. А далі, щось цікавого ще. Хочу, давайте я прям з коробкою покажу, не кажу, не раз коли показую, але не можу я не показати прям з коробкою. Це в мене Ангел в екстракті, дивіться, такий гарнюсінький, дуже гарний. Я завжди просто милуюся, коли показую цей флакон. Мабуть, ви скажете, дуже багато парфумів, схожих на Ангела. Мабуть. Я не вивчала особливо цю тему, тому що Ангел, ну, не мій улюблений парфум, я просто його купила, тому що, ну, так він мені десь подобається приблизно. Я люблю, як я сказала, пачулі. Звичайно, він мені тут засолодкий, це просто тонна цукру в цих пачулі. Але купила через флакон. Ну, і ціна була прийнятна. Ось, мені пощастило. Це, здається, був якийсь лімітований випуск цього екстракту. Так от, коли я почала вивчати лінійку Вальмонт, також в мене є цілий огляд на всі, на прозорі, не на прозорі, на екстракти, на всю лінійку Вальмонт я робила огляд. Коли я спробувала Блю Кобальту, до речі, ось так виглядають з масками, дуже гарно, флакони в сотки, але ціна в них, ну, просто нереальна, в них навіть не 50-ки, нереальна. Ось це був мій подарунок, здається, на Новий рік, чи на, ні, на Різдво, ну, неважливо, минулого року. Я його дуже-дуже захотіла і стерегла, де ж полювала, можна купити хоч більш за меж за прийнятну ціну. Тут в них, як бачите, вже немає цієї венеціанської маски зі скла. Тут є такий чохол, рукав шкіряний, шкіряна така пов'язка на ковпачку і такий золотий флакон. Це екстракт і це також про пачулі. Так от, коли я його спробувала, я одразу сказала, що це ж Ангел. Але якщо в Ангелі просто тонна цукру і пачулі, то тут геть немає цукру. Це не солодкий парфум, це про пачулі і про чорний шоколад. Так, вони дуже схожі, але це з цукром, це геть без цукру. Тобто, хто любить такі темні, також якісь нуарні, загадкові пачулі, шоколадні. Оце шоколадні, не 100% шоколадні, з темним шоколадом пачулі. Дуже він такий характерний. Пачулі трошки землисті, серйозні. Оцей чорний шоколад додає їм, він їх наче згладжує і додає такої, так, містичності, але не відштовхує. Знаєте, як землі-листі пачулі, вони можуть відштовхувати, це і ні. Далі, коли я розношувала Жартіні ді Тоскана, парфум, який зараз дуже популярний, бренд, про який всі говорять, мені тут трапився Blue Encanto, так він називається, зараз я його знайду. Blue Indaco, майже. Blue Indaco. Я його розношувала, я думаю, що це таке, також знайоме, таке приємне. Такі якісь мигдалеві фіалочки, пудра, таке щось ніжне. І тут я згадала, а потім
почала дивитися відгуки і пішла дивитися, на що схожий цей парфум інших. Дійсно, це Lanstan Magie від Guerlain. Показую вам гарну лімітовану версію. Флакончик неймовірно гарний. Але парфум такий, як в усіх інших, це ще старий випуск. Зараз він все ж таки легший. То, мабуть, Blowing, господи, як ти називаєшся, Indaco. Він все ж таки нагадує, мабуть, сучасну версію, ніж цю. Ця була більш щільною. Але це все та сама мигдалево-фіалкова пудра. Це пудра фей, як я на неї говорю. Дуже такий жіночний, дуже грайливий. Хочеться на нього сказати за рахунок пудри і мигдалю ніжний. Так, ніжність в ньому є, але є і впевненість звучання. Тож, якщо Lanstan Magie вам здавався колись защільним, так, тут досить щільна така солодка пудра, тут солодкості в Жардінді Тоскана менше, то спробуйте нову версію Guerlain, вона стала більш акварельно, більш насипальною. Якщо вам все ще чомусь, чогось не вистачає, спробуйте Жардінді Тоскана Блю. Ви зрозуміли, господи, не тримається в голові, то вам, скоріш за все, сподобається, і там ви вловите за хвоста те звучання, яке вам подобається. Далі, хочу сказати пару слів про Feel and Feel Eve Goes Eden, який є парфумом про шкіру і вишню. Шкіра дуже тут така делікатна, так вона відчувається, вона темного кольору. Це така шкірянка для модниці, яка хоче носити чорну шкірянку, але не готова сідати на мотоцикл. Тобто це шкірянка чорна, але з м'якої шкіри, і вона носить солоденький, приємний вишневий парфум. Тут вишня відчувається, вишня звучить не примітивно, вона ні в що не скочується, вишенька впізнавана, і вона дуже схожа на Black Perfetto. Але там шкіра звучить грубіше, там дисонанс між цим солодким вишневим компотом і цією грубою чорною шкірою більше. Тут збалансовано краще, і вишня звучить довше і яскравіше. Я вже розповідала колись, давно повторюся, що коли я його наношу в кімнаті, я виходжу з кімнати, потім повертаюся, в кімнаті я чітко відчуваю вишневий аромат. Тобто тут ви вишню точно знайдете, він мені подобається. Далі, про Black Opium від Yves Saint Laurent. У Yves Saint Laurent Black Opium є цілих два, ну я знайшла цілих два близнюки парфуми, і вони звучать мені краще, ніж оригінальний Black Opium. Якщо ви просто любите оригінальний Black Opium, то, мабуть, ви не захочете шукати йому ні альтернативи, ні вам не сподобаються ті альтернативи, які я вам запропоную, просто тому, що вас це задовільняє. Якщо вам, в принципі, подобається, якщо вас щось там чіпляє, але оця солодкість, вона для мене досить монотонна і нав'язлива, яка перебиває всі інші ноти в Black Opium, і я... В принципі, ідея мені подобається. В принципі, я б його хотіла, але ось через цю цукровість, яка все перебиває, це мене не задовільняє. У мене в календарі в адвенті трапився парфум L'Atelier Parfum du Saint-Somnie називався. Він, можете повернутися до мого адвент-календарю, я кожен день знімала, відкривала нове віконце і розповідала про цей парфум. Про кожен з парфумів, там був цей парфум. Так от, він дуже-дуже схожий, але також дуже солодкий. Тому я б не сказала, що він мені аж так сподобався. Знову ж таки, якщо ви любите Black Opium і вам просто хочеться змінити, хочеться якоїсь альтернативи, то там і ціна непогана на той парфум, це така доступна ніша, але, ну, звичайно, дуже-дуже таке люксове, дуже близьке. І завдяки Діні у мене з'явився ще один флакон бренду, з яким я була геть незнайома. Вони виглядають як араби.
Ну, в принципі, в Франції багато арабів. Можливо, зовнішній вигляд парфуму, ну, флакону, то такий чохол виправдовує. Але це французька ніша і досить така не дешева. Флакон важкий. Бренд називається Одам. Я напишу. І це Селянда Декю. Також напишу. Так от, нічого про цей бренд не знала, просто подивилася, пішла на їх сайт, повивчала, що як. І ось це мені пахне як Black Opium, але гарніше. Він також солодкий, він також яскравий, він також насичений, але ось чомусь вони мені так схожі. Хочу по піраміді, якщо в Du Sansomni від Atelier Parfum хоча б є там капучино заявлене в піраміді, то тут нічого спільного в пірамідах нема. Тут персик, тут геліотроп, тут бергамот, ну тобто квіткова така геть-геть інша піраміда. Звідки взявся Black Opium, не знаю, але звучить мені це як краща версія Black Opium. Він звучить досить яскраво перші 2 години, потім просто сідається і тихіше стає звучання, але от коли хочеться мені щось таке, як Black Opium, я його задоволею наношу, але він скоріш на холод, ну як і Black Opium, бо він солодкий. Що майже все, я вам розповіла ще буквально пару слів. Є такий, вже знятий також парфум, але його можна знайти від Van Cleef & Arpels, Rose Velour. Потім він цю троянду зняли і випустили вже Rose Rouge йому на зміну. Але Rose Velour чим цікавий, він мені нагадує, я його називаю дитя двох парфумів від Тома Форда. Це Noir de Noir, обидва про троянду, і Cafe Rose. Бо тут є темна оксамитова така вишневого кольору з щільними пелюстками троянда, як в Noir de Noir. І є терпкість, така як дає нота кави, терпкість в Cafe Rose від Tom Ford. Оце наче два ці парфуми перемішані, але звичайно, якщо вдасться знайти, він скоріш буде набагато бюджетніший, незважаючи на те, що це знятість, якось він такий недооцінений. Насправді це дуже гарно, така терпка, оксамитова, темна троянда Rose Velour. Якщо вам вдасться її знайти, то спробуйте. Це дійсно поєднання цих двох парфумів від Tom Ford. Її більш порівнюють з Lady Помста, Lady Vengeance від Джуліт Хезеган, але вони мені менш, набагато менше схожі. І це набагато цікавіше. Так, про що я ще не сказала? Ага. Принесла я вам показати Фьори Доліво від Ксершов. Чому принесла? Це парфум про мильні нероли, освіжаючі. Це прямо от неролеве мило, коли піна залишилася на руках, і ви цю піну свою з собою носите. Оце цитрусові неролі, вони вас дійсно в спеку неймовірно освіжають. Ви просто почуваєтеся себе чистою. Але ще є парфум з схожим ефектом, і це Кристалло Верт від Шанель. Кристалло Верт – це також зелені цитрусові нероли, потім це більше про цитрус, і нероли там трошки також милкі, але вони зелено-цитрусові, вони також освіжаючі, тонкі, дуже-дуже приємні, але в мене їх також на літо забрала мама, просто їй дуже подобається. І я чому показую? Воно наче було і вочевидь мало бути, йти про неролі, такі цитрусово-мильні, але цей більш мильний, до речі. Але я їх спутала в шлейфі. Коли мама прийшла в Шанель, Кристалло Верт, я подумала, що вона нанесла ось цей, бо в неї я їй також дарувала димку для волосся Фьори Доліво. І я була впевнена, що це він. От в шлейфі, от просто я була впевнена, а виявилось, що то Шанель. Тобто вони дуже-дуже схожі в шлейфі. І останній. Останній – це Ані. Як завжди, не останні. Звичайно, що в мене є багато чого розказати. Я сподіваюся, вам зі мною не нудно. Два парфуми в парфумом Рома є, які схожі на два інші популярні парфуми.
чи так випадково склалося, чи то було так задумано, не знаю. Але є, звичайно, що один з найвідоміших прикладів – це конфета, який схожий на мигдалевий гіпнотик Poison від Dior. І також там різні піраміди. Так, мигдаль в них спільний, а далі все різне. І я думала, була просто впевнена, що в конфета також є або лакричник, або аніс, щось таке. Ні, аніс є в Hypnotic Poison, там також є там кокос, звичайно, іланг, якщо я не помиляюся. А в конфета цього нема, хоча звучать вони таким самим зацукреним мигдалем. Так, гіпнотик більш лактонний, конфету більш солодкий, але ось піраміди в них різні, не зважаючи на таке дуже-дуже схоже звучання. І друга пара – це Тенденеш від Лоренцо Вілорезі, відомий просто еталонний парфум про пудру, і Суавісіма. Я їх порівнювала, в мене був від Леван Суавісіма, в мене є Тревел Тенденеш, звичайно, що ця культова пудра, вона просто, любиш ту пудру чи ні, але в колекції Тенденеш ти маєш мати це, як якісь такі канонічні парфуми. Я навіть не знаю, який мені подобається більше, інколи Суавісіма, інколи Тенденеш. Тенденеш більш кремово за рахунок того, мабуть, що тут є троянда. Суавісіма, тут є пудра, здається, троянда, а в Суавісіма там ірис, фіалка, амбра, якщо не помиляюсь, то навіть також в них інші різні піраміди, і навіть в Суавісіма нема пудри як такої, а тут прям така кремова з букетом квітів, тобто з трояндою, з геліотропом в Тенденеш пудра. Хоча, знову ж таки, вони схожі. Якщо от порівнювати одне з одним поряд, так, ви починаєте відчувати різницю. Суавісіма більш дифузний, за рахунок цього він відчувається, як не дивно, хоча там нема пудри в піраміді, більш пудровим, а цей більш кремовий. Але ось так, по пам'яті, то вони просто максимально схожі. І останній цікавий факт я вам припасла на також на десерт. У Тома Форда колись був парфум, який називався «Шанхайська лілія». І в мене ще, я не знаю, скільки років, мабуть, 7-8 цьому від Леванту, ці «Шанхайські лілії», це тут, мабуть, 30 мл був від Левант. І знаєте, на що він схожий? Я не знаю, чи це задумано так, що це був омаж цьому парфуму, чи просто так склалося. Це дуже схоже на класичний опіум, саме на старий класичний опіум. Але тут, звичайно, акцент лілії відчувається. Лілія тут така вінтажна, спеціва, щільна, просто хапає в свої лапи, лепищі просто, а не просто руки, або там пелюстки, листочки, стеблі. Ні, це така характерна, дуже-дуже напориста лілія. Надзвичайно гарний парфум, але спробуй таке носити, і я зрозуміла, що він настільки своєю оцею темною спеціальністю, туди трошечки в ретро, трошечки добренько, так, мабуть, в ретро, але саме по складу композиції нагадує класичний опіум. Опіум в парфумі, в мене колись була стара мінька парфуму екстракту опіуму, от вони дуже схожі, але тут лілія все ж таки так промінчевим таким, знаєте, акцентом вона висвічується. Але вони дуже схожі. Я також пішла дивитися піраміди, і вони різні. Я думала, що побачу щось спільне, багато думала, чесно кажучи, що побачу спільне. Звичайно, там і там є спеції, але на цьому все. Це цікаво, наскільки схоже за звучанням і наскільки різні, знову ж таки, піраміди. А на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Зустрінемось в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам було цікаво і сподобалося. Підписуйтесь, залишайтеся зі мною, чекаю на нових відео. Бувайте, обіймаю вас.